знаходимося в славному місті Бресті на проспекті Тараса Шевченка. А ось і пам'ятник нашому видатному землякові. Здравствуйте, Тарасе Григоровичу. Цікаво, що поруч із Шевченком знаходиться магазин книги. Дел Книга. На відміну від українських міст, в білоруських містах, і зокрема в Бресті, магазини, книжкові магазини з радянських часів збереглися там, де вони й були. Тобто від самого початку їх заборонено було перепрофільовувати на будь-які інші магазини. Тому в Бресті, я знаю, по крайній мірі, 5 книжкових магазинів. Серед них от магазин «Дел Книга», далі там є магазин «Освіта», «Мистецтво», «Дружба». Все на місці, як і Тарас Григорович.